А в Южноукраїнську відкрився перший стаціонарний рибоохоронний пост. 3 роки тому був лише проєкт цієї будівлі. Сьогодні для працівників рибоохоронного патруля мрію втілили в життя. Як саме виглядає кімната відпочинку, бачили наші кореспонденти. Завдяки волонтерам, активістам та громадським діячам був побудований трейлер. Цей затишний закуток стане співробітником своєрідною домівкою. Адже кожного дня та вночі вони несуть свою службу. Щодня ловлять браконьєрів та прибирають незаконні сітки. Розташування такої споруди на території Южноукраїнська має свої приваги. А сам пост Гардовий отримав історичну назву місцини, на якій розташовується. Поможе тим, що співробітники можуть здесь отдыхать, здесь какие-то передышки делать, да, и отсюда очень удобно выходить на патрулирование Александровского водохранилища. Это историческое название местности, и это наша дань истории. 2 кімнати, вітальня та спальня на 2, а також кухня. Тут є все, аби зігрітись, відпочити та перекусити. Станіслав вже 2 роки працює в рибоохоронному патрулі. Розповідає, що така будівля йому та його побратимам до вподоби. Та зазначив, що такі споруди потрібні по всій області. Ну, таких постів побільше бажала б душа, тому що працюємо, рейдуємо по всій області, і їх взагалі немає таких постів приїхати, ну так, відпочити, випити кави. Він дуже допомагає, корисний для нашої роботи. Через 2 тижні подібну споруду відкриють в Новопетровську, Новоодеського району. Ну и думаю, что этим не ограничится, мы будем дальше ставить. Это очень хороший пример для общественности, для громады, для того, чтобы заботиться уже о защищать свои водные биоресурсы. Євгенія Голубова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.